шановне господарство, вас вітає Івановщина. Ми приїхали до вас з агрогородка Мотоль, де живе ника талантливих людей, які вміють і співати, і танцювати, які знають множество народних ігор. Наші діти вельми люблять ходити до них на творчі зустрічі і в підпільні петиції. Любов Івановна Каткавець, наша любима баба Люба, навчила нас співати народні пісні. А Ольга Івановна Мороз показала нам, як танцювати треба польку-голубку, кадриль, суботу и много ще танцев, которые танцует наш коллектив. Этот весь материал, который мы забрали у наших любимых женщин, мы воплотили в наш проект, який називається «Мотольські скарби». Ну, але що ж я вам розказую? Давайте будемо дивитися. Добрий день, мамлютки добрі! Добрий день, мамлютки удали! Дорогі господарі, шановні гости, ради усіх вас вітати. Щастя і радості усім пожелати. А чи ви те, людочки, чули, що у Мінську ти прогулів? Книга таланти сюди поприїжджала з усієї Білорусі і з нашого Яноського краю, де гуляють і старі, і малі, де танцюють і співають. Весела Єгорка до вас завітала. Карасі!
Не продам я тобі його. Він же ж тебе забадає. Мене забадаєш? А скільки заплатиш? Ну, кілька є, стільки себе. Ось і зговорилися. Гроші отримала, парубка получила, ще й бичка у придачу. А тепер ми, парубок, давай станцуємо голубок. Кадриля! Thank you.